тут думи Стефаника і Павлика, Лесі Мартовича і Черемшини, і кроки геніального Франка. Заслужений працівник культури України Богдан Клапчук цитує уривок вірша про рідне місто. Тема Коломиї займає особливе місце у його творчості. Нова книжка – не виняток. Тут навіть на обкладинці Коломийська ратуша. Кожний твір, який сьогодні попав у цю книжечку, він проціджений через мою душу і серце. І я ніколи, це вже завжди і в житті так було, не робив речі необдумані, які не відходили від серця і душі моєї. В позитиві, звичайно. Якщо говорити про сьогоднішню книжку, у неї зовсім інша назва була. Але ті події, які відбуваються сьогодні в державі, воно застало мене задуматись над тим, щоб назву змінити. Бо життя непередбачуване. І тому воно і книжка називається «Життя без виміру». Ця філософська назва, вона повністю відповідає і стилю віршів, і тематиці, яка викладена. Тому що це зачіпає найпотаємніші думки і стан душі саме пана Богдана протягом цілого життя. Збірка містить поезії, прозу, також готові пісні. Вони вже традиційно створені у тандемі з коломийським композитором Євгеном Бондаренком. У їхньому спільному творчому доробку понад два десятки різнохарактерних музичних композицій. Богдан Степанович дуже цікавий як співавтор, бо він багато по-різноплановому мислить, думає в різних ракурсах життєвих. Тобто це і патріотичні пісні, це і пісні про кохання, це і пісні про відчуття від нашої прекрасної української природи. «Життя без виміру» – друга книжка, яку Богдан Клапчук презентує у Коломиї за крайні два місяці. Такою продуктивністю літератора захоплюються його колеги та друзі, які відвідали презентацію. Хочеться, щоб серед цих тривог буденних, які ми і зараз переживаємо, але все ж таки очікуємо того позитивного моменту вирішення. Було саме так, як описав Богдан Степанович. «А світ красою оповитий. Лютує в українському дні, дух людський оплакує події, серце кожного сохне у журбі. Хто ж покаже нам дорогу чисту? Дорогу, щоб до правдоньки дійти. Не мир, що купається в крові, не люд, що стогне вдень і вночі. Під вісті з нашої країни пишу в сльозах свого вірша, сумний, як наша Україна, і темний, як вночі вона». Мар'яна Мацьків, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК».